Вівторок. В ефірі Волинського суспільного мовника. Тема дня. Мене звати Микита Чибар. На офіційному сайті Федерації профспілок України оприлюднено постанову, згідно з якою сьогодні, 9 жовтня, до слова, обласні профспілкові організації влаштовували у регіонах попереджувальні акції протесту. Що стало притечою такої акції, чому є порушення прав членів профоб'єднання, також чи можливо знайти компроміс із Нацкомісією, яка власне регулює питання тарифів на енергетику та комунальні послуги. Більше про це зі мною у студії гостя Івана Дубинка-Філозов, голова Федерації профспілок області. Вітаємо вас в студії Суспільного. Вітаю. Пані Івано. Тож, чому протестують профспілки Волині? Про це будемо говорити у подробицях. Наголошу, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете долучитися до нашої розмови через кілька джерел, насамперед через контактний номер телефону, який ви бачите зараз на екрані, також соціальну мережу Facebook та Skype. Усі адреси ви неодмінно бачите зараз на екрані. Звернімося до сюжету наших колег із бюро новин телеканалу UA Волинь. Сьогодні на Київському майдані обласного центру відбулася акція протесту. До кого апелювали, а також які обласні профоб'єднання брали участь у цій акції. Далі про це в ефірі. І такі акції потрібні. Правда, газопостачання, електроенергія в приватних руках, і вони сьогодні диктують ціни такі, які хочуть. Сьогодні населення області неспроможне платити таку непосильну ціну, яку ставлять перед нами. Ми будемо передавати обласні раді, обласні держадміністрації для того, щоб вони передали наші вимоги у Верховну Раду, передали наші вимоги у Кабінет міністрів, ну також, мабуть, адміністрації президента. Для нормального функціонування освітянської галузі. Надією у серці шукати захисту. З 1 вересня нам обіцяли підвищити хоча б на 10% заробітну плату. Нам її не дали. Багато і працівників, наші дівчата, ось і няні, які допомагають, помічники вихователів, в них зовсім мізерна зарплата, зовсім. А дітей дуже багато, по 30 чоловік, по 33. Повертаємося ми до студії Суспільного. Пані Івано, насамперед, таке буде чільне запитання, що ж таки викликало збурення членів профспілкових організацій, що, як бачимо, як наслідок призвело до такої протестної акції? Які ваші думки? Справа в тому, що, напевно, сьогодні до нас приєдналися не тільки члени профспілки, а звичайні працівники, які і не є нашими членами профорганізації. Але піднімали ми ті питання, які стосуються кожного. Тому що при тій же заробітній платі вчергове пропонується урядом підняти ціни на електроенергію, на газ. Ну і, звичайно, це потягне за собою і ціни на товари, і на комунальні платежі. Тому, звичайно, це змусило нас піднятися і піти із зверненнями своїми і до Кабінету міністрів, і до Верховної Ради. На сьогодні це попереджувальна акція протесту. Якщо за кілька днів вони дослухаються до нас, якщо ж будуть зроблені якісь кроки на зустріч, то, звичайно, що акції в Києві може і не бути. Але якщо ж нічого не зміниться, звичайно, ми будемо їхати на акцію протесту 17 жовтня до столиці нашої України Києва. Що ж найперше нас турбує? Я трішки перефразую своє запитання, зважаючи на вашу відповідь. Акція, про яку ви зараз говорите, ви кажете, долучилися не лише члени профспілкових організацій. Відповідно, відстоювали права, насамперед, про те, що було відстояти права власне профспілкових організацій чи в цілому усіх категорій громадян? Ну, бачите, тут не можемо ми якось відділити чи членів профспілки, ну, ми розуміємо, що чи ні. Громадяни, співвітчизники, так, але так. Тому ми не можемо сказати, що дайте членам профспілки газ там, наприклад, по 8 гривень, а не членам по 10.
От тому я думаю, що на сьогодні ми всі повинні піднятися. Ми всі разом маємо стати на захист наших прав і на захист наших інтересів. Звичайно, що і не тільки ціни на газ, не тільки підняття їх зумовило наші акції протесту, але і трудова міграція. На сьогодні в Україні дуже багато людей працездатного віку виїжджають за кордон. Залишаються пенсіонери і діти. На двох пенсіонерів рахується півтора працюючої людини. От. Звичайно, що це і рівень пенсійного забезпечення, це і прожитковий мінімум. Чому зупиняємося на рівні прожиткового мінімуму? Тому що від розміру прожиткового мінімуму формується перший розряд єдиної тарифної сітки. І на сьогодні всі бюджетники, які отримують заробітну плату відповідно до розряду єдиної тарифної сітки, недоотримують велику суму грошей. Тому були пропозиції уряду мінімальну заробітну плату із 1 січня 2019 року зробити 4123 гривні, з чим не погоджується профспілкова сторона, тому що є теж спеціалісти, які прораховують всі згідно наших законодавчих норм, і ця сума повинна бути не меншою, як 7700 гривень. Це щодо мінімальної заробітної плати. Що ж до прожиткового мінімуму, він має бути не нижчим, ніж 5200 гривень. Могли би трішки обмовитися, члени яких профспілкових організацій сьогодні в цілому брали участь? Чи усі доєдналися, чи хтось, можливо, навіть нехтував? Ви знаєте, що хочу сказати, що всі галузеві профорганізації були представлені сьогодні на акції. Дуже важко було, скажімо, організувати саму акцію, тому що підходили до людей із нашими вимогами, із нашими поясненнями, що давайте підемо, зустрінемося, будемо вимагати підвищення соціальних стандартів. Дехто розумів це, дехто, звичайно, сказав, що ми вас підтримаємо. Але були такі, що і казали, що нічого це не дасть. І я розумію людей. А чим керувалися ті, хто так висловлював свою думку? Ви знаєте, напевно, керуються люди тим, що багато разів були вже обмануті. Дуже багато йдуть, дуже багато обіцяють, а народ як жив за межею бідності, так і живе. На сьогодні кожен працюючий, кожен п'ятий працюючий – бідний. А чи може бути працююча людина в розвиненій країні – бідною? Тому я десь розумію тих людей, які зневірилися. Але, звичайно, вони зневірені, але за рахунок чиїхось дій вони хочуть кращого життя. Так не буває. Тому я і сьогодні закликаю до єдності і закликаю всіх діяти для того, щоб покращити рівень нашого життя. 7702-420 – телефон нашого прямого ефіру. Наголошую, що ми працюємо в прямому ефірі. І гостею нашої студії сьогодні в ефірі є голова Федерації профспілок області Іванна Добинка-Філозов, з якою окреслюємо питання, чому протестують профспілки в Волині. Тож, приєднуйтесь до нашої бесіди, можливо, у вас виникло своє адресне запитання. На продовження, пані Іванно, ви трішки сказали вже про тих, хто взяв участь. А чи вдалося виокремити і озвучити усі вимоги? Якщо так, то до кого вони були адресовані, ці вимоги? Звичайно, що була в нас підготовлена резолюція, в якій були висвітлені питання, але ми розуміємо із наших попередніх практик, що в резолюції має бути не більше 3-4 вимог, тому що потім вони на них не звертають уваги, і дай Боже, щоб і ці, які ми включили в цю резолюцію, були почуті. Тобто решта замовчується вимог? Не замовчується, але кожна галузь, нам, як і освіта, і охорона здоров'я, і державні установи, і культура, і соціальна сфера подали свої вимоги ще від кожної галузі. Ми ці вимоги маємо і разом із резолюцією. Ми передамо їх, тому що були ще і доповнення до нашої резолюції саме на акції, на мітингу нашому. Тому ми завтра зранку доопрацьовуємо, включаємо всі доповнення в нашу резолюцію, передаємо її і в обласну
обласну раду, передаємо її і до обласної державної адміністрації з проханням достукатися до вищих ешелонів влади, довести наші вимоги, донести наші потреби до Києва. Три позиції. Тоді з-поміж усіх. На чому призупинилися? Значить, все-таки проєкт держбюджету. Це перше. Призупинення підняття цін на енергоносії і, звичайно, забезпечення соціальних стандартів для людей. Скористаюсь ще такою інформацією. За інформацією інтернет-видання «Волинь», профспілка працівників освіти і науки оголосила про приєднання до протестних дій Федерації профспілок України, проведення яких заплановане на 9 жовтня. В яких правах найперше ущільнюють освітян? Могли би трішки про це обмовитися? Звичайно, що не тільки освітян, скажімо, Волині, а взагалі освіта, скажімо, недофінансована. На сьогодні в бюджеті до кінця цього 2018 року майже 54 мільйони не вистачає на виплату заробітної плати нашим освітянам. І є незрозумілим такі питання, що от міністр освіти наша Лілія Гриневич сказала, що доплата за престижність праці педагога має бути до 30%. Ну, тут ми можемо, освітяни теж не дуже погоджуються, тому що в якого регіону є гроші, ті платять там 20-25%. В кого їх менше, в якого регіону менше, значить, звичайно, і надбавка менша. Але ж всі освітяни працюють однаково. Ми не можемо сказати, що ці кращі, а ці гірші. Тому, напевно, зверху це має бути одна цифра для всіх. Не дивлячись на те, чи є гроші цього чи іншого регіону, чи немає. От. Звичайно, що... Ви звернули увагу на коментар працівниці дошкільного навчального закладу номер 13, яка зауважила, ну, свою позицію висловила про думку Лілії Гриневич. Тобто, що ви можете сказати? Звичайно, що наше дошкілля на сьогодні фінансується із місцевого бюджету. Тобто дошкілля страждає в дечому більше? І дошкілля, і позашкілля. Ті, які фінансуються із місцевого бюджету, звичайно, що вони не дофінансовуються. Тому що, якщо візьмемо, що заробітна плата освітян із 1 січня 2017 року була піднята, то працівникам дошкільних і позашкільних навчальних закладів ця заробітна плата була піднята тільки із вересня місяця. То, звичайно, що це є несправедливо. Так, дякую. І ми маємо перший дзвінок на сьогодні в прямому ефірі. Добрий вечір, ви з нами в студії. Добрий вечір. Здравствуйте. Я хочу звернутися до вас електронну почту, листи електронної почти з питаннями. Куди вам направляти обласну профспілку? Щоб я вам переслати листа електронної почти. Якщо ви нас чуєте, чи могли би ви повторити своє запитання, тому що трішки переривається зв'язок? Я маю лист питання. Щоб я вас зараз час не забирав, я мог переслати його на ваш сайт профспілки. Ви там ознайомились і тоді вже прийняли. Ви могли би лаконічно, можливо, сформулювати своє запитання, аби все-таки почули всі інші глядачі? У мене питання підняття тарифів на електроенергію, підняття тарифів на воду і за газ, і втрати енергії і води. Оце питання. Ну я зараз у вас не буду час забирати, щоб... Я хочу сказати, так, я дякую. Почула тут слово сайт. Я хочу сказати, що сайт Федерації профспілок області проф Луцьк Равлик Укрнет. Тому якщо у вас є якісь пропозиції, чи запитання, чи доповнення, прошу надсилати на цю електронну адресу. Проф Луцьк Равлик Укрнет. Дякую за вашу відповідь. Як повідомляє інтернет-видання «Волинська газета», 2 жовтня делегація профспілки ПАТ «Волиньгаз» взяла участь в акції протесту у Києві біля адмінбудівлі Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг.
До слова, в цій акції взяло участь близько 500 працівників 35 газорозподільних компаній України. Які причини акції та чому газовики називають тарифи неокупними, про це прокоментував Петро Новосад, начальник служби охорони праці і цивільного захисту ПАТ «Волиньгазу». Я пам'ятаю, коли в Волиньгазі працювало близько 2000 працівників. На сьогоднішній день працює тільки 1200. Люди їдуть на заробітки в країни Євросоюзу, відповідно шукають заробіток. Ми їх не осуджуємо, але причина в цьому – це економічно необґрунтований тариф на розподіл газу. От і це якраз сприяє до плинності кадрів. Низька зарплата. НКРЕКП було затверджено методику розрахунку тарифу. І в даному випадку було передбачено якраз збільшення частки, яка необхідна облгазом для того, щоб виплачувати достойну зарплату своїм працівникам і відповідно фінансувати інвестпрограму. Це мається на увазі на обслуговування, заміну систем газопостачання, обладнання і так далі. Це також ми від цього потерпаємо, тому що катастрофічно не вистачає коштів. Це не тільки проблема газовиків, тому що це вже може відображатись на тому, як ми війдемо в опалювальний період. Тому що нехватка кадрів, відповідно, немає можливості такої, як була по обслуговуванню газових приладів. Газовики України будуть і надалі продовжувати свої акції, мирні акції протесту. Триває суспільно-політична передача «Тема дня» на телеканалі UA Волинь. І нині ми говоримо, чому протестують профспілки Волині. Моя співбесідниця – це голова Федерації профспілок області Іванна Дубинка-Філозов. Пані Іванно, на продовження до нашої розмови, чи враховані пропозиції профспілок області в проєкті Держбюджету 2019 року? В цілому, яка картина? Я не можу сказати, Микито, що це профспілок області, це профспілок в Україні. Я обмовився Федерації профспілок України. Звичайно, я почала трошки вже нашу бесіду про те, що урядом України була запропонована мінімальна заробітна плата 4173 гривні, що не відповідає нормам, скажімо, які вивчали експерти, і мінімум сміхотворний 1921 гривня. В зв'язку з тим, що з метою ведення соціального діалогу в Україні президентом України була створена Національна тристороння соціально-економічна рада, яка до основних завдань якої належать вироблення консолідованої позиції сторін соціального діалогу щодо стратегії економічного і соціального розвитку України та шляхів вирішення існуючих проблем в цій сфері. І підготовка та надання узгоджених рекомендацій і пропозицій президентові України, Верховній Раді України та Кабінету міністрів України з питань формування і реалізації державної економічної та соціальної політики, регулювання трудових, економічних та соціальних відносин. І справа в тому, що такі пункти були занесені в Генеральну угоду про співпрацю. Не вирішується це питання. До цієї національної тристоронньої соціально-економічної ради входить 60 чоловік, по 20 від кожної сторони. І роботодавці, і профспілки, і влада. Натомість ця рада не була зібрана, жодні обговорення проєкту бюджету на 2019 рік не було. Жодні рішення, жодні пропозиції і від сторони роботодавців, і від сторони профспілок не були враховані. Тому сторона роботодавців на сьогодні припинила своє членство в Національній тристоронній соціально-економічній раді, так як вони сказали, що не бачать соціального діалогу, що він просто відсутній, а існує його імітація. Ми ще повернімося до цього запитання згодом. Поки що триває
Разом з тим і наш зворотній зв'язок із телеглядачами. Добрий вечір. Ви з нами вже в ефірі. Прошу озвучити своє запитання. Я чекаю. Будь ласка, добрий озвучите. Вечір. Добрий вечір. Здравствуйте, озвучите своє запитання. Поясніть, будь ласка, як прожити пенсіонеру на 1703 рублі? Як оплатити газ і світ? Пані Івано, не знаю, чи ви будете в компетенції давати. Я не компетентна до цього питання, але хочу сказати, що розумію, що це дуже важко. Але ми сьогодні стояли там і піднімали ці питання. Ви задаєте питання, а чи були ви присутні сьогодні на акції? А чи приходили ви нас підтримати і висловити свої пропозиції і претензії до уряду, до Кабінету міністрів? Я розумію, на сьогодні важко всім, але ми всі разом маємо піднятися і сказати своє «ні». Тож, ми повертаємося до запитання. Ви трішки вже про це сказали, ви трішки про це обмовилися. Чи був у вас такий зворотній зв'язок минулого року? Тобто, якщо от ви кажете про рік прийдешній, не враховані пропозиції, правильно розуміємо вас? Так, так. Ну, справа в тому, що коли минулого року ми вимагали прислухатися до наших вимог, я не можу сказати, що 100% вони були прийняті і почуті, але все ж таки мінімальну заробітну плату, яку вимагали підняття профспілки, мінімальної заробітної плати, вона була почута, вона була піднята. На сьогодні ж в проєкті держбюджету на 2019 рік підняли або заклали в бюджет великі кошти всім силовим структурам. Ну, а як же ж медицина? А як же ж освіта? І, звичайно, що не може бути багата держава, коли в ній бідна людина праці. От, от такі основні наші проблеми. Ще хочу сказати, коли йшла до вас на прямий ефір, десь прочитала таку замітку, що дуже важка в нас сьогодні ситуація і на наших автозаправних станціях. На сьогодні підскочило пальне настільки, що більше 1 євро коштує літра соляри. От, і дуже мене, ну як, нібито підтримало дух, що коли в Німеччині годину тільки як підняли ціни на пальне, то всі водії зупинилися, кинули мільйон машин на дорогах і пішли додому пішки. І, звичайно, тоді змушені були до них прислухатися уряд і знизити акциз. То чому ж ми не можемо висловити своєї думки і свого бажання, що не може так бути? Тому що на сьогодні від корови літр молока купляють за 4 гривні, а щоб купити літру дизельного пального, то треба відро молока здати людині. Ну, це нонсенс. Пані Івано, мушу вас перервати, тому що ми маємо на черзі ще дзвіночок від додзвонювача. Ви з нами на прямому зв'язку. Прошу, озвучуйте своє запитання. Добрий день вам, чи вечір. Добрий вечір. Вибачте, тут таке питання. Як, наприклад, профспілка ваша відноситься до людей пенсійного віку, які являються інвалідами по зору, але пенсії не отримують, тому що немає змоги оплатити лікування, а субсидія знята? Як відноситься, наприклад, держава і ваша, зокрема, профспілка до подібної ситуації, щоб людина могла вижити? Дякую. Дякую за ваше запитання. Прошу вашу відповідь. Найперше, ми намагаємося не стояти осторонь цих проблем, але я розумію, що на сьогодні пенсіонерів, які були членами профспілки, коли працювали, є дуже багато. І щоб забезпечити їм достатній рівень, ми не можемо. Тому, якщо вже є такі кричущі факти, ми передаємо заяви чи прохання на галузеві обласні організації, де працювала та чи інша людина. І, звичайно, тоді може бути надана якась матеріальна допомога. Вона невеличка, але на сьогодні –
ми, скажімо, відходимо, профспілка відходить від споживацьких таких інтересів. НКРЕКП, чи надсилали ви звернення до Національної комісії, яка займається державним регулюванням питання тарифів на тепло та комунальні послуги? І на які компроміси ви могли би тоді погодитися? Всі ви знаєте, що НКРЕКП – це є орган, який ні від кого не залежить. Це є орган, який, ну, скажімо, напевно, має право втрутитися тільки президент за роз'ясненням на формулу, розрахунок формули ціни чи газу, чи електроенергії. Звичайно, що ми будемо піднімати питання перед Федерацією профспілок України про те, щоб надсилати пряме звернення і в цю, скажімо, організацію, і до президента України, тому що на сьогодні виставляють вже газ майже 12 тисяч гривень за тисячу кубів, от на нашу, скажімо, установу, то це майже $500 за тисячу кубів газу, такої ціни ніде немає в світі, яку на сьогодні пропонують нам. Ви про це сказали на початку ефіру, що є два варіанти сценарію – бути чи не бути акції, всеукраїнській акції протесту у Києві. На предмет чого? На предмет непокори. Як повідомляє офіційний веб-портал Федерації профспілок України, 17 жовтня в Києві проанонсована ця всеукраїнська акція. Який характер вона тоді нестиме, якщо все-таки вона відбудеться? Хочу сказати, які б наслідки не були наших акцій на місцях, акція, яка має відбутися в Києві, вона буде мирною. Ми мирно налаштовані. Ми знаємо, що на сьогодні не той час, щоб знову організовувати революцію. І ми готові до перемовин. Ми готові йти на компроміси. Але, звичайно, щоб людина була захищена. Бо що ж тоді? Це просто якась, ну не знаю, кара з неба, що це за людина, яка не думає про свій народ, які нищать свій народ. Дякую вам за розмову, дякую за участь в нашому ефірі. Чому протестують профспілки в Волині? Це стало визначальною темою сьогодні в студії UA Волинь. Нагадаю, що спікер студії зі мною була Іванна Дубинка-Філозоф, голова Федерації профспілок Волинської області. Дякую всім за увагу. Мене звати Микита Чибар. Залишайтеся надалі з телеканалом UA Волинь. Побачимося завтра цієї ж пори.